Охайні доріжки та молоді дерева у дворі на вулиці Мазепи 173-177 провели благоустрій. Мешканці кажуть, чекали цього вже давно, адже прибудинкова територія була у жахливому стані. Її не ремонтували більше 20 років. Я живу всього-навсього 20 років тут. Ну, і ті роки, пам'ятаючи, калюжі, ці ямки, це навіть гурт підбив цього боку, як машина їхала, вже хоч спокійно спить. Ну, прекрасно. Мешканці мікрорайону БАМ неодноразово зверталися до депутата Мар'яна Вагелевича з проханням відремонтувати двір. Цьогоріч нарешті було проведено першочергові роботи. З такої нагоди навіть влаштували невеличке свято. Тут є вже новостворені доріжки, по яких можна ходити, і лавочки, благоустрій, посадили багато нових дерев. Відремонтували міжбудинковий проїзд. В планах ще зробити дитячий майданчик. Неподалік на вулиці Дорошенка готують до відкриття спортивний майданчик «Просто неба». Крім того, ремонтні роботи у мікрорайоні посадовці обіцяють продовжити і в наступному році. Мікрорайон БАМ змінюється, двори стають кращими. Дякую, що вдалося все-таки цього року виконати такий великий об'єм робіт. Ця вулиця була дуже проблемна, тут ями були по коліна. І вдалося відремонтувати, це надзвичайно важливо. А ще поблизу двору триває будівництво нового храму, відкрити який планують вже незабаром. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.